Тули, мои китенечки и китюны. Как видите, мы в дороге. Едем до Мамулевича. Погода у нас сегодня ужасно жаркая. У нас еще, как назло, вентилятор в машине нифига не фуриче. Кондиционер, в принципе, работает, но на него ж треба лишний бензин потратить. Так я обычно раньше тут на торпеде у нас включаешь такий вентилятор, він просто дує, ну як дуйчик. Він вроде включається спочатку, а потім бах і перестає работати. Це капець. От. Окна трошки спасають, звісно. І завтра буде жарко, передали. Зямуха в мене злий сьогодні. Тому що ми зараз вже вибралися з пробок. А то, ви представляєте, я трохи перехвалила. Прошлий раз ми їхали, так було приємно, що всі вже настільки сплочений народ став, друг друга уважати, поважати навіть на дорозі почав. Не ліз ніхто без очереді. Всі по очереді проходять от этот от блокпост. Він не один цей блокпост у нас по дорозі. Ніхто нікого ніде не влазить, не обганяє. А сьогодні, ви представляєте, ми перед тим, як в'їхати в Київ, така очередь на блокпост. І з лівої сторони, значить, такі крутелики з розпальцовкою. На БМВ, значить, на Лексусах, там чоловік 5 чи 6 проїхало, ну машин я маю в виду. Ну такі безсовісні, ну чого ви лізете? Я ще розумію, одне діло, коли там, знаєте, їдуть воєнні машини, або медицина їде, ну от спецмашини. Ну коли обичні, так як всі ми стоїмо в очереді, чого ви лізете? От у нас стояла впереді машина з маленькими дітьми впереді, вони не лізли без очереді, вони вистояли в місті з нами. Ми минут 40 стояли, щоб пройти цей блокпост. Така очередь була. І нічого. Цьому козлиться, звісно ж. Но і в то же время он очень доволен, потому что китюньки. Він же ж у мене до 4 часов утра не спав. Коли був бокс. Дивився бокс, все переживав же за усіка за нашого. Ну, слава Богу, все обошлось, ми побіділи. Усічелло наш побідив. Казали, що 40 мільйонів доларів, що він, що його суперник повинні за цей бой отримати. От, він там викупив право трансляції, такий теж молодець, побезпокоївся про зрителей. Викупив це право, щоб ми могли подивитися. Ну, я, чесно говоря, заснула, так і не дивилася, а Зямуха наслаждався. Такий довольний, такий вообще радісний, дуже переживав за нього, дуже. Ну, так, да, тому що поставлено було все на кон. Все-таки така відповідальність на цьому усіки була. Мало того, що його кар'єра, як би, да, він должен був підтвердити свій титул. Ну і плюс все-таки він представляє зараз країну, яка в нелегкій ситуації. І для нас це ще одна така приємна побіда, можна сказати. Не можна сказати, а побіда в спорті. Це дуже, звісно, так, надихає. Да, Зямушенці? Ти доволен, скажи? Нічого. Переживав за нього? Всі переживали. Всі переживали, так. Да. Ну ти от як от в течение бою, ти чувствував, виграє він? Или тяжеловато йому шло було? Я чувствував, що в кінці, як завжди, зіграє. Що в кінці що? Він почав дратися. А, тобто він берег сили до кінця, так? 9-10 раунд, він програв. 9-10 програв, так? Да? Бо я навіть не інтересувалась, я тільки спитала, виграв, він каже, да, все, я більше не інтересувалась. 11-12. По 11-12 він вирвав побіду, так? Да? Ну не нокаутом, по очкам. Ну тому що суперник дуже достойний. Це ж той суперник, Зямуха мені розказував, який Кличка повалив, так? Да? Владимира, которого, не Віталія, а який младше, Володя. Він його збив з ног. Этот соперник. Як його звати? Откуда він? З Англії? Англійський? А великобританець. Ну він такий дядько здоровий. Він же ж усіка нашого, во-первых, вище. Розмах рук більше на 10 сантиметрів. Ну, в общем, по фізичним даним він гораздо, так сказати, ну, крепче. Но тем не менее. Наш козак устояв і вирвав побіду.
ми зараз приїхали, хочемо заїхати. Це не тут, наверное. Зямуха мене рішив привезти в якийсь новий магаз. Сільпо це чи що? Ага. Тому що ми раніше заїжджали по дорозі теж в сільпо, але він чуть-чуть далі той магазин. А він каже, давай в цей новий заїдемо, подивишся, що там. Ну вон сільпо, що ти? Написано ж. Чи що ти не видиш? Не стать. Ага, кицюні, якби ви бачили, стоянка пуста, не видить, де стать. Ви подивіться в його окно. Так де стать, щоб тіньок? Где стать? Где видишь, там и вставай. Вон с той стороны тенек. Ну вон прямо. Вон прямо, гляди. За оцею машиною, за Мерседесом. Перед нею есть место. Ага, нема. Бачиш, як сховалася, а мені показали, що тут свободно. Нічого страшного, давай вокруг зробимо кружочок. Вокруг отак обійдемо і там з той сторони станемо. Зараз сходимо в сільпо, ми ж їдемо, вже ж місяць вдома не були. В Зямухи день рождения був, треба мамі хоч якийсь тортик привезти, да, ну, так сказати, отметить событие. То вона заказала тортик, каже, не везіть, я все приготовила, в мене все є, на що ви гроші будете тратити? Ну, звісно, що, ну а як без що, з пустими руками ми ж не поїдемо. Надо тортик купити, надо якийсь вкусненький спиртний напіток купити. Не знаю, зараз подивлюсь, може віскі якийсь хороший буде зі скидкою, тому що в сільпо дуже часто і густо такі хороші скидки на дорогі напітки алкогольні. Я надіюсь, ой, ви гляньте, який Порш стоїть впереді, ніфіга сі. От це да. Може мені там з ним сфоткатися, виставити фотку і сказати, що я собі машину купила. Ото буде! Я шучу, Зяма на мене так подивився. Зям, чого ти? Думаєш, от дитячий сад, да? Да, я такая. Я жду трамвая. Знімаю. Все, я йду одна. Зямуха відказується зі мною йти. Я така красна, бо мені жарко. Зям, мені так жарко. Я карточку взяла. Фух. Прям от спека, зной. Фух. І чого, зараз трошки... В магазині трошки наладиться все, тому що там наверняка кондиціонери працюють. Мені треба взяти сумочку. Верніше, не сумочку, а мені треба... Що мені треба взяти, Цюні? Що мені треба взяти? Так, мені потрібна карточка. Ага, от, є. Новеньку отримала картюшку. Ту здала, отримала нове. Твоя в сумці у мене. Там все одно грошей нема на ній. Та, которая зарплатна наша карта. Так, що мені тут треба взяти? Бачите, з бебиками їдемо, їдемо. Взяти кульок якийсь треба, щоб не купляти. А? Ладно, кажете, все одно будеш купляти. Все, що брати? Сигарети купити тобі? Пачку? Так які? А якщо бонда не буде? Тільки не це. Не ЛМ? ЛМ не хоче. Я йому взяла ЛМ, бо не було других. Так плювався. Казав, більше не бери мені. Лучше, каже, прийму курити. То який? Ротманс, Бонд, Ротманс. Яку ще можна? Фірму. Больше немає. Хорошо. Все, в общем, йдемте. Звісно, магазин для мене це ще новий. Я не знаю, де що там розполагається. В тому-то я вже точно знаю, куди йти. А тут ще тільки... Подивимося, зараз подивлюсь, чи можна тут знімати, щоб не було неприємностей. Тоді вам включусь, якщо що. Так, дивимося, що тут нам на картинках. Собак нельзя, курить нельзя. Це не знаю, що це за знак. Нельзя. І з бутилкою заходить нельзя. Но фотоапарат не перечеркнутий, значить знімати можна, я так розумію. Так, все. Погнали, начнем.